Спортивні перемоги прикарпатців. Срібло та бронзу вибороли наші легкоатлети на командному чемпіонаті Європи зі спортивної ходьби. Нагадаємо, змагання відбувалися 16 травня у Чехії. Напередодні змагань у прикарпатської легкоатлетки Ганни Шевчук виникли проблеми зі здоров'ям. Та дівчина таки взяла участь у чемпіонаті Європи. І на дистанції 20 кілометрів разом з командою вибороли Україні срібну медаль. Особистий результат Ганни – 7-й. Щоби здолати відстань, їй знадобилось майже 1,5 години. До кінця боролась за кожну секундочку, тому що в нас з дівчатами дуже висока конкуренція. 6 чоловік, всі мають олімпійські нормативи, і мені відставати не можна в цей час. Участь у чемпіонаті атлета Валерія Летенюка стала несподіванкою для самого спортсмена. Дізнався, що єдине змагання за 10 днів до старту. Допомогла підготуватись його наставниця Христина Юткіна. Попереду була дистанція у 50 кілометрів. Йшлось по плану, в кінці вже треба було попрацювати для командної бронзи. І нам ще на фінішному по трансляції показували, що ми були четверті, але через 10 хвилин після фінішу скинули протоколи, і ми були треті. Це дуже сильно обрадувало нас. Особисто мене, що не просто так старалися, чіпилися за бронзу. Звичайно, це психологічно було трошечки тяжко, бо ми не знаємо, готуватися, не готуватися, їдемо, не їдемо, але ми все-таки вперто готувалися, і правда була на нашій стороні, і Валерій поїхав на командний чемпіонат. Там виступив він досить непогано для себе, тому що вище він просто вже фізично не зміг би. Завдяки своїм результатам на чемпіонаті Європи прикарпатці отримали можливість потрапити на літні Олімпійські ігри у Токіо. Та чи затвердять їхні кандидатури, стане відомо через місяць.